із АТО на робоче місце. Підприємці отримуватимуть пільги за працевлаштування бійців зі Сходу. Юрій – доброволець з перших днів АТО. Визволяв Слов'янськ у складі Нацгвардії. Та навіть в перервах між боями знаходив час, аби подумати про майбутню професію. Я не звертався в центр зайнятості. Ще перебуваючи в АТО, я там особливо грошей не тратив. От, і всі гроші відкладав на навчання. Ну і вже, в принципі, знав, куди я піду і як я буду рухатися в професійній діяльності. Зараз я автоматизовую тестування і вручну тестую програмне забезпечення. У Львівському обласному центрі зайнятості на обліку 3 тисячі колишніх бійців. І лише 700 воїнів працевлаштували. Відтак роботодавці вирішили заохочувати. 22% від рівня оплати праці роботодавцю протягом року буде відшкодовано у випадку працевлаштування учасника АТО на роботу, але при умові, що цей учасник АТО буде працювати не менше як 2 роки у даного роботодавця. 15 місяців Назар провів на сході України, опісля ж опанував особливу для чоловіків професію швеї. Жіночий колектив допомагає акліматизуватись. Тут було багато чоловіків, тільки то, що так стали, що обставини, і відповідно нас не так багато, як би хотілося. Швейне підприємство, на котрому працює Назар, зможе отримати пільгу, передбачену державою. Та це, за словами керівників, не найважливіше. Ми з задоволенням будемо користуватися як підприємство ними. Але я думаю, що тут навіть не питання програми чи не програми. Ми, люди, маємо бути відповідальними перед суспільством за тих, хто є нашими героями. Та далеко не усі демобілізовані готові йти працювати за ті кошти, які пропонують роботодавці на Львівщині. Вакансії здебільшого робітничих професій. Утруднення працевлаштування тим і було, і є, що є суттєва різниця між тими заробітними платами, які пропонує роботодавець, і тими оплатами праці, які учасники війни мали на попередньому місці роботи, тобто при службі в армії. Окрім працевлаштування, в обласному центрі зайнятості діє програма з фінансування першого бізнесу для учасників АТО. Вони зможуть отримати кошти на власну справу. Юрій Герун, Роман Миленький, Назар Любецький. Головні новини Львова.